Всім доброго ранку. Зараз ми приїхали ще до одних наших друзів, які воюють тут на фронті. Сьогодні 4 січня 2019 року. От як ми раніше, я показував в своїх репортажах цю поїздку з львівськими, рівненськими, волинськими волонтерами. Привезли допомогу одному з підрозділів, в якому ми допомагаємо. Ти мене прям отак. Обязательно. Кстати, я йому шу найперше їм скину. Наразі волонтери роблять фотозвіти для тих людей, які допомагають, які збирають, а ми лише тільки відвозимо та роздаємо цю допомогу. Немає з чого. Куди ти тікаєш? Всі люди, які мають бажання підтримувати наших бійців, допомагати. В кожному місті є волонтери, які збирають волонтерку. Ви можете їх знайти і будьте впевнені, що дана допомога дійде до наших бійців. Ми спілкуємося з нашими хлопцями і вони нам розповідають, які потреби нам їм потрібні. Уже друга поїздка з нами їде. Хоче підготувати матеріали, зробити такі типу документарні. Відомий волонтер, також Валерій Миколаївич Шумилко. Розкажіть нам, куди ми приїхали. Красуня, Надюша, рода, сонечко дорогеньке. Розкажіть координати. Так, координати скажіть. Ні, ну координати скажіть. Тактичний підрозділ Сапсан, Дук. Ви скажіть, що ви до нас приїжджаєте. З першого дня вони на війні. То ті, що ходять в гості часто до наших сусідів східних. Ні, ми нікуди не ходимо. Нікуди не ходимо, нас нічого не робимо. Нас там немає. Дулі там горобцям дають. Да. Молодці, герої. Ви скажіть, чого ви приїжджаєте? Захисники. Ми то таке, ми тут вже привикли, ми тут живемо. От чого ви приїжджаєте? Як ми без вас. Да, це точно. Стараємося. Якщо б не волонтери, напевно, що тут би багато хто би здувся. Мали що з'їсти, якісь смаколики, ясно, що хотілося б зняти зірочку, але воно не виходить. Головне, люди, дорогі, хто почує, побачить, не будьте байдужі. Тут війна, тут стріляють, тут смерть ходить. Наші воїни, захисники, герої ходять щодня під Богом. Не знати, скільки, кому, чого ще лишилося жити і так далі, і так далі. Дай Боже їм здоров'я, звичайно. Але не чекайте, щоб ворог прийшов до вас. Кожен з нас має щось своє робити. Хто що може, допомагайте нашим захисникам. Хто добрим словом, хто дитячими малютками, хто якимись смаколиками. Ну, я думаю, що ми раді, правда? Звісно, що раді. Ми раді і ми вам дякуємо, що ви до нас приїжджаєте. І я завжди кажу, нам не важко, важче вам. Нам важко лише з одної сторони, нам важко втрачати, а тут бути нам не важко. Люди, не будьте байдужі, це саме головне по житті. Не будьте байдужі, будьте добрі люди. Скажіть, дуже часто люди запитують, коли закінчиться ця війна. Ви тут на самому нулі, можливо, краще знаєте, може щось скажете, скільки це буде продовжуватись? Ви знаєте, це питання, напевно, ми чуємо із самого початку війни. І якщо б це в наших можливостях було, ми б вже її давним-давно закінчили. А щось таке от відбувається постійно, що напевно, що вона ще не закінчиться. Тому ми назад не підемо, тому що пам'яті побратимів, які загинули, ми назад не відступимо, ми тільки вперед.
І якщо якась буде можливість, або просто нам всього буде команда йти по зову серця, ми підемо і вона швидко закінчиться. Ну якщо будуть ставити палки в колеса, то це дуже довго і нудно, воно буде тягнути. Ну, надіємося, що все-таки ми скоріше вже буде ближче тось до кінця, і що вже, як я сказав один раз, що оті волоцюги, в доброму розумінні слова, волонтери, які волочаться між фронтом, між Львовом, Млиновим, Рівненська область дуже допомагає там. Київ. Та всі люди доброї волі допомагають. Краще би їздив, возив десь на забави, на весілля, на хрестини, на полювання, якийсь пікнік, а не на фронт. Я думаю, що такі шоді застануться. Що все буде добре. Дякуємо вам, що ви такі є. І вам вдячні. Ви бачите, саме в одному із пунктів наших бійців, які виконують надто важкі завдання, ми спілкувалися вже перед вигрузкою, спілкувалися. Хлопці, дівчата розповідали нам різні історії, розповідали про свою службу. Багато не можна. Та ось такі часики, які також їздять на позиції. Наразі ми вигрузилися, будемо їхати в інше місце до наших бійців, тож будемо з нашими друзями. Прибув і вибув. От виїхав млин, так? Прибув селеводі. Слідкуйте за нашими репортажами. З наступного місця ми також знімемо відео, покажемо вам наших воїнів. Тож до нових зустрічей. Ми приїжджали 16-17.